Контактний зоопарк «Мультізоо» у Житомирі запрошує відвідувачів доторкнутися до світу природи. На території контактного зоопарку знаходиться близько 30 видів тварин, серед яких є як свійські тварини на кшталт кроликів, так і екзотичні – лемури, ігрунки та мавпочки, якими можна не лише милуватися, а й годувати, пестити та гратися. Це контактний зоопарк, в якому можна зайти в вольєр до тваринок і можна до неї доторкнутися, погладити. Деякі тваринки вольєрів досить дружелюбні і можуть, наприклад, вам пригнути на плече або, наприклад, поспілкуватись, щось вам, якісь звуки показати тваринка. Ну, тут досить цікаво, як і для молоді, так і для старших людей, і для діточок, особливо для дітей. Вони дізнаються набагато більше про природу, ніж, наприклад, з підручників у школі. Аби перебування в контактному зоопарку було безпечним як для відвідувачів, так і для тварин, тут працюють високопрофесійні доглядачі – кіпери. Останні проводять гостям екскурсії, розповідають про особливості кожного мешканця зоопарку, як і де живуть тварини у дикій природі, чим харчуються та як з ними поводитись. Прикріплений кіпер, який буде завжди давати поради, інструктувати гостів, що і як потрібно робити, також кормити, чи можна гладити тваринку, чи можна заходити в неї в вольєр. Що ж до здоров'я тварин, то кіпер Владислав запевняє, за це можна не хвилюватися, адже усі звірята прищеплені і живуть в умовах, максимально наближених до природного середовища існування. До кожної тваринки є відповідні вакцинації. У нас є свій власний ветеринар, який завжди дивиться за тваринками, тобто за станом тваринок не потрібно хвилюватися. У контактному зоопарку можна не лише поконтактувати з тваринами, а й відсвяткувати день народження, відвідати групові заняття, захоплюючі квести та майстер-класи, які тут проводяться. До прикладу, помалювати піском, як сьогодні. А щоб закарбувати свою мандрівку світом тварин не лише у пам'яті, а й на світлині, можна скористатись послугою фотосалону, який працює на території зоопарку. Така дружня і тепла атмосфера в мультізоо захоплює як малечу, так і дорослих. Взаимодействие с природой, в первую очередь. Мы вообще любим животных. Мне больше всего понравились козлики, там, зайчики, черепашки. Для дітей це дуже розвивається, і вони потрогають, і погладять, і ну, цікаво дуже. Нам дуже сподобалося. Ми будемо приходити сюди ще не раз. Дуже цікаві тварини, також дуже-дуже любні лемури та черепашки тут лазять, прикольно дуже. У контактному зоопарку обіцяють щомісяця радувати своїх відвідувачів захопливими проектами, розвагами, розробляти нові навчально-пізнавальні програми і, звичайно, поповнювати свою країну мультізоо новими мешканцями.